Минулого року ми розпочали реальну і справжню реформу у правоохоронній системі країни. Минулого року Україна почала позбуватися від радянської міліції. Не просто від радянської міліції за формою, а від радянської міліції за змістом. Той зміст – це була неповага до прав людини, той зміст – це була корупція, той зміст – це була міліція, яка працювала виключно на себе і на кишеню свого начальства. Зараз ми сформували нову українську поліцію, яка відповідає європейським стандартам, але найважливіше, вона відповідає тим очікуванням, вельмишановні білоцерківці, які є в кожній вашій родині. Це очікування, коли ти набираєш номер і викликаєш поліцію, вона приїжджає не через годину, не через дві. А за новим стандартом поліція в Білій Церкві повинна прибувати протягом 7 хвилин. Поліція в селі повинна прибувати протягом 20 хвилин, а не днями, як було раніше, коли взагалі працівники правоохоронних органів не реагували на виклики і на вимоги громадян країни. Це нова поліція, яка має новий підхід в тренуванні, навчанні і відношенні до кожного з вас, до кожного громадянина країни. Це нова поліція і нові молоді люди, які дійсно хочуть будувати нову країну. Не на словах, не на дивані дома, натискуючи кнопки в соціальних мережах, а з гарячими серцями і з відповідальністю за долю країни і за долю громадянина. Так на цих молодих хлопців і дівчат лягла саме така відповідальність. Їм треба допомогти. Їм необхідна в тому числі ваша довіра і ваша допомога. Для того, щоб нова українська правоохоронна система працювала на кожну людину, на кожного громадянина і на кожну вашу сім'ю. Ми почали ці проекти з великих міст. Це дійшло до районних центрів і це дійде до кожного села. В тому числі і нова українська поліція, як ми їх називаємо, місцеві шерифи, які повинні працювати в кожному районному центрі, в кожному селі і селищі. Я знаю про те, що в кожній родині і кожній сім'ї непросто. Країні непросто. Країна воює. Країна боронить свою незалежність. Мало хто з вас міг подумати декілька років тому про те, що буде нова поліція. Нові хлопці, молоді, усміхнені, впевнені, сильні і вірні своєму обов'язку. Обов'язку боронити Україну і український народ, кожного з вас. Але це сталося. Це означає, що ми можемо і зможемо далі рухатись. Закликаю всіх до віри і впевненості. Впевненості у правильному шляху.